сказати. Пане Роман, я на секундочку перевів. Що хочу сказати, прошу. Кажіть, кажіть. Ну і що, були дуже спеціалісти євреї. Один шив штани, як шиє штани, то ні, другий. Другий – блюзу, черевики. Мені робили черевики, бо купив батя, то я трошки походжу вже по Києву. Там був такий швець єврей за мостом, з лівої сторони там жив. Він як зробить черевики, то я 2 роки ходжу в тих черевиках. Перед вами фотографія за німців забійного цеху. Наші всі тернопільські люди. На оболоні досі стоїть давня тернопільська бійня, м'ясокомбінат. А, ну то так. Може, ви щось за неї пам'ятаєте і когось впізнаєте на фото з наших людей? Ні, мені тут трудно. То знаєте. Це тут працювали люди, хто в тому районі жив. А ви просто тут не знали? А то вже трудно сказати. А за саму бійню перед війною? Може ви там десь бували? Ні, я там нікого не був, але вам скажу, як люди доживали, як мудро. Оце жінчина, сестра вийшла замуж за Будковського там. Він як оженився, то мав щось 2-3 морги поля, а вже як їхав в Сибір, вже мав коло 20 моргів поля. За 19 років заробив, але він працював головою. Значить, як? Він дістав кусок землі, чи там жінка, вже то не пам'ятаю. Він на тому куску землі посадив сад в кінці гаїв. Потім посадив сад. Що він додумався? Він, а там били на цій різня, худобу били, а кров виливали. Бо ж не було нікого денників, нічого, кров йшов в каналізацію. Так він привіз бочки, тут бочку привозив, і йому кров то зливали. Ну, він там щось їм може дав тим трошки, щоб не виливали в каналізацію. І він привозив додому і поливав дерева тою кров'ю. На ту кров падали мухи, кладали яєчка, а тут виходили такі черв'яки. А тих черв'яків їли кури. Вони росли і дуже неслися. Добре, то треба ж додуматися. І він і сад різ прекрасно, кури були, яйця. Він то продавав, яйця продавав сюди-туди. Сад почав скоро гарно родити. І дожив собі, що мав 16 чи 18 мордів поля і поїхав в Сибір. Все, за те, що він так. Але головою, а хто не мав голови, і я вам скажу, от давніше, от тепер зависть в людей. А він має то, а він там то, а то хату. А тоді за Польщі кожен вважав, що я маю, живу так по своїм здібностям. Не було такого, щоб завидувати дуже комусь. Я не пам'ятаю, щоб мої батьки там комусь щось завидували. Щось говорили таке. Не було такого. Та інша була ментальність у людей тоді, інші зовсім цінності.